сайт «Гордон» проводил опрос среди всех самых великих политиков наших. Великих, я в кавычки беру. Угу. Годовщине Майдана, к очередной годовщине всегда проводится опрос. Если бы вы знали, к чему это приведет сегодня, вы бы вышли на Майдан, и вы бы были одной из его там оружейных сил. Все, кроме меня, говорят «да», а я говорю «нет». Я говорю «нет», потому что все банально просто. Части Украины нет, Украина под вопросом как государство, 10 тысяч человек убито, больше уже, совершено куча финансовых преступлений, Украина в нищете. Ну и что, вот это на одной руке, а на второй руке, ну, была там революция гидности. Ну что дальше? Томас сюда, Томас не стоит этого, без виз не стоит этого. Для любой мамы, потерявшей сына своего, ни без виз, ни Томас вместе взятые, не стоит жизни ее ребенка. Тем более, что идеалы, за которые погибли эти ребята, ничего же не сделано. Ничего не сделано. Ничего не сделано. Чему? Ну как чему? Потому что не делают. Ну в груди себе били. Зроблю до останньої секунди все, щоб кожна людина в цій країні зберегла своє життя. Щоб наша країна збереглась як єдина держава. Щоб наші діти не плакали за своїми батьками. Щоб наші батьки не плакали за дітьми, як уже сьогодні плачуть. У нас сьогодні відкритий шлях збудувати Україну так, як ви хочете. Результат нашої боротьби – це є велика Україна. Україна, яка буде мати свої правила взаємостосунків. Яка буде побудована за принципом справедливості, з принципом чесності. І кожен повинен знати, що він працює в країні. І бути впевнений, що у нього нормальна пенсія буде, за яку він може жити, а не виживати. Де парламент повинен представляти волю українського народу. Де президент не повинен бути царем, а український народ повинен отримати право відправляти такого президента у відставку. Ми за реальні та ефективні перетворення в країні, які мають відбуватись на основі європейських цінностей та стандартів. Ми прагнемо поміняти не політиків біля керма держави. Ми вимагаємо змінити всю нинішню систему влади, яка наскрізь прогнила через тотальну корупцію. Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але чесно, справедливо і сміливо. Кладемо свої душі, кладемо своє життя на алтар нової, спільної, комфортної для всіх європейської України. Обов'язкова умова – це звільнення політичних в'язнів, у тому числі Юлії Тимошенко. Яка ця московська зозуля? Я буду гарантом перш за все того, що вас ніхто не зрадить, ніхто більше не піде тим шляхом, яким звикли ходити політики. Я вам так скажу, Дмитрий, от поки ви не... Я зараз скажу кілька слов, канал закроють, якщо я скажу. Говоріть. Да, сказати? Я не тому, що канал закриють, а тому, що я думаю, що люди не дадуть закрити. Потому що все большое х**алово, розумієте? Ну, це... Ну, ви сказали, ви спросили, я ответил. Дякую за чесність. Це дуже точна формулировка.